На Дніпропетровщині довго стоятиме аромат духмяної випічки. Благодійники передали місцевим жителям майже 10 тисяч мішків борошна. Зараз мливо роздають багатодітним сім'ям, людям з інвалідністю та пенсіонерам трьох районів – Новомосковського, Кам'янського та Дніпровського. Усі радіють стратегічному продукту і вже планують, коли розпалюватимуть піч. Хто на хліб, а хто на пиріжки. Пані Раїса цьому мішку зраділа так само, як радіє гарним новинам з фронту. У свої 76 жінка залишилась сама, тому будь-яка допомога на вагу золота. Та це мені вистачить, знаєте, на скільки? На рік. І блинчиків зварю, і вареників зварю. Ну, що ще може? Ну, все, що можна, все з муки зроблю, бо я не купляла муку. Мука дуже дорого, там у мене 2 кілограми. Дали ще колись, так я нічого не пекла. Все хочу блинчиків спекти, та не печу, не печу. А Валентина Степанівна свій мішок розпланувала на зиму. Буду хліб сама пекти. Не тільки хліб, а й булочки, ну все, що полагається з муки спекти. Велике за це спасибі. Тетяні дісталось 2 мішки, разом 50 кілограмів. Подвійний бонус, бо вона багатодітна мати. Для сім'ї це дуже плюс такий. Не купляти, і дітям будуть якісь пиріжки. Старший син нас дуже любить пиріжки, з чим угодно. І з картошкою, і з яблуками, і вареники люблять, ну все таке полюбляють. Тортики, звісно, це теж вони полюбляють. Роздають борошно по громадах Новомосковського, Кам'янського та Дніпровського районів. Організували благодійну допомогу для мешканців громад області, аби підтримати продовольствием тим, хто найбільше цього потребує. Вийшли на державну продовольчу зернову кампанію України. Це підприємство отримало зерно від донора і переробило його на муку. Отримали мешканці цей стратегічний товар, які найбільше цього потребують. Загалом Дніпропетровщині передали майже 250 тонн борошна. 15 з них розподілили між жителями Перещепинської громади. Борошно отримали вже 500 родин. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал відкритий.